Партнерами міста надано 5 укриттів розміром, які 4 на 3 метри. Це бетонне укриття, яке ми будемо розміщувати на даний час, прийняти рішення, на кінцевих зупинках громадського транспорту. Враховуючи їх невеликий розмір, прийняти рішення для того, щоб якраз на випадок повітряної тривоги, як зараз зранку було, люди оперативно могли укритися, не біжучи кудись, не шукаючи якісь додаткові укриття. Так що дякуємо нашим партнерам за таку допомогу. Такі мобільні укриття, вони невеликі, на 10-15 осіб вони розраховані, але вони досить надійні від якихось хвиль вибухових та від різного типу снарядів. Сьогодні це буде тут, на Архітекторській, біля зупинки кінцевої тролейбусів. Також це буде Куликове поле біля диспетчерського пункту Одеської міської електротранспорту. Потім це буде кінцева зупинка 8-го тролейбусу «Суперфосфатний завод» колишній і Паустовського кінцева зупинка маршрутних таксі міських. Поки це пілотно, ми будемо дивитися, зокрема, на те, як вони будуть експлуатуватися, як вони будуть затребувані населенням. І у разі потреби, звичайно, я думаю, що по запиту ми зможемо винайти механізми для закупівлі додатково. Тому поки це 5 штук.